Головний! Про! Ранок Любові Дереш розпочинається з шикування на плацу військової частини. Ліворуч! Варта втечі! Варта втечі! Всі стріляти! Після цього жінка вчиться стріляти та затримувати злочинців. Я вирішила в житті своєму щось кардинально змінити. Враховуючи те, що зараз ситуація на Україні, вирішила таки теж себе спробувати, чи мені вдасться щось в такій сфері. Всі реагували по-різному. Одні одобряли і раді були за мене. Були такі, що просто казали, на що ти туди йдеш, це ж заберуть тебе в АТО. Окрім Любові, в 2-й Галицькій бригаді служать ще двоє жінок, каже Нацгвардійка. Особливого ставлення від чоловіків немає, тому що тут всі одинакові, але поки що, поки я навчаюсь, то мені в цьому вони допомагають. Подальше я планую стати інструктором по фізичному вихованню, оскільки я маю педагогічну освіту і хочу працювати з людьми. Любов Дереш розповідає, спортом цікавилася ще зі шкільних років. На перше заняття з рукопашного бою пішла у 24. Були в житті певні моменти і не могла себе захистити. І так певний період пройшов, я дізналася про те, що існує такі рукопашні всякі тренування, що можна себе на самообороні навчитися захищати. І з іншого боку, що я дуже була закомплексована і мало спілкувалася. Ну і це мотивувало мене попробувати там. Кікбоксингом жінка займалася майже 10 років. Був один чемпіонат світу в Італії. Я взяла участь і там таки вдалося завоювати перше місце. Але нас там дівчат було небагато, там 5 дівчат було в моїй вазі. 2 роки тому Любов почала займатися змішаними єдиноборствами. Вона показує свою першу медаль у цьому виді спорту. Були різні переживання, бо суперниці не знаєш, то собі вже плануєш якось проводити цей бій. В результаті бій я виграла в першому раунді там за 25 секунд. У вересні Любов Дереш представлятиме Україну на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств. Враховуючи свою фізичну підготовку, надіюсь, що в військовій справі мені це дуже допоможе, бо тут є різні ситуації. Є різні навчання. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.